новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Багатонаціональні навчання «Чисте небо-2018» після аварії літака Су-27 продовжаться. Про це нам телефоном повідомив офіцер регіонального медіа-центру Міністерства оборони України Андрій Агєєв. За його словами, у навчаннях братимуть участь усі військовослужбовці на усіх типах літаків. Нагадаю, винищувач Су-27 розбився вчора близько 17-ї години поблизу населеного пункту Уланів Вінницької області. Злетів він із аеродрому у Старокостянтинові, повідомив Андрій Агєєв. Екіпаж літака складався з двох пілотів – українця Івана Петренка та пілота повітряних сил Нацгвардії штату Каліфорнія Сполучених Штатів Америки. Обоє загинули. Винищувач Су-27 належав 831-й бригаді тактичної авіації із Миргорода Полтавської області. Військова прокуратура Центрального регіону розпочала розслідування падіння військового літака. За повідомленням прес-центру повітряних сил Збройних сил України, говорячи про ситуацію, яка сталася вчора з загибелью пілотів літака Су-27, літак вчора злетів з аеродрома Старокостянтинові в рамках багатонаціональних навчань за участь українських членів НАТО «Чисте небо-2018». На даний час відомо, що екіпаж Т-2 льотчика складався з українця, це полковник Іван Миколаївич Петренко, заступник начальника авіації, командира повітряного командування «Схід». Другий льотчик – це військовослужбовець ВВС повітряних сил Національної гвардії штату Каліфорнія, Сполучені Штати Америки. Обидва пілоти загинули, також підтверджена інформація. Літак почало крутити. Скоріше за все, пілоти до останнього намагались відхилити літак від можливого падіння в межах населеного пункту, зокрема на будинки мешканців. І впав літак за межами на полі. Спільним керівництвом навчань прийнято рішення про продовження багатонаціональних навчань «Чисте небо-2018» за участю усіх, підкреслюю, усіх, на усіх типах літаків, в тому числі Су-27. Нагадаю, багатонаціональні навчання «Чисте небо-2018» розпочались 8 жовтня на аеродромі у Старокостянтинові та на Вінниччині. Триватимуть вони до 19 жовтня. У навчаннях задля обміну досвідом з українцями беруть участь авіатори з Бельгії, Великої Британії, Данії, Естонії, Нідерландів, Польщі, Румунії та Сполучених Штатів Америки. Новоставецька об'єднана територіальна громада Теофіпольського району може не отримати бюджетні надходження. Про це повідомив директор Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування Сергій Яцковський. За його словами, гроші не надійдуть через те, що Новоставецька громада не внесена у проєкт перспективного плану формування територіальних громад Хмельницької області, який, нагадаю, прийняли 14 червня 2018 року на сесії Хмельницької обласної ради. 64-та стаття бюджетного кодексу, яка говорить про доходи об'єднаних громад і можливість отримати прямі міжбюджетні відносини, говорить, що такі права отримують громади, які створені за законом і межі яких збігаються з межами з затвердженим перспективним планом. Тобто після затвердження такого плану урядом, якщо межі якоїсь громади не будуть збігатися, то така громада може не отримати прямі міжбюджетні відносини. Тому по відношенню до Новоставецької сільської в мене на сьогоднішній день є острах, що це просто може бути велика сільська рада, а не об'єднана громада. В даній ситуації кінцеве рішення буде за нашим урядом і за депутатами Верховної Ради. Сергій Яцковський повідомив, 23 грудня в Улашанівській, Ямпільській та Новоставецькій об'єднаних територіальних громадах вперше обиратимуть голів та депутатів. Згідно поданого проєкту перспективного плану, формування територіальних громад на території Хмельницької області має бути утворено 62 ОТГ. Наразі загальна кількість ОТГ становить 45. Будівництво нового дитячого садочку розпочалось у мікрорайоні Лезневе обласного центру. Про це повідомив директор підприємства-забудовника В'ячеслав Болдирев. За його словами, це перший садочок у цьому мікрорайоні. Будівля матиме 2 поверхи, розрахований дошкільний навчальний заклад на 120 місць. Будівництво планують завершити у грудні 2019 року. Подробиці у сюжеті Тетяни Ворожцової. Це провулок Шостаковича у мікрорайоні Лезневе, що у Хмельницькому. Тут розпочалось будівництво першого дитячого садочку. Зараз будівельники працюють над фундаментом котельні. Збудовано перший поверх майбутнього садочка. Збудований нульовий цикл і почалась кирпічна кладка першого поверху.
Зараз працюємо фундаменти котельні. Тут має бути садочок на 120 місць. Здача планується на наступний рік. Виділено 29 мільйонів 121 тисяча. На цей рік біля 5 мільйонів. Це сам садочок, підстанція, котельня, пожрезервуар, резервуар дощових, каналізація, водопровод, газопостачання. За проектом будівля дошкільного навчального закладу має 2 поверхи. Поряд передбачено ще й стадіон, каже головний інженер підприємства-забудовника Іван Кучер. На цій території заплановано 3 дитячих майданчики для дітей дошкільного віку і великий стадіон, який буде використовуватись не тільки садочком і школою, а й використовуватись всім мікрорайоном. Тобто тут буде великий, повноцінний, можна так сказати, стадіон. Жителька мікрорайону Лезневе Марина Береза каже, молодшого сина водить у 33-й садок, що у мікрорайоні поруч. Донечка моя ходить зараз в школу, вона навчається в нашій 13-й школі. Зараз вона відвідує 2-й клас, але в мене ще є менший син, і він зараз ходить в садочок. 33-й садочок на виставці. Ну, не зовсім нам, звичайно, зручно, це переповнені маршрутки зранку, і дуже-дуже важко нам добиратися. Ми дуже задоволені, ми ще так розчитуємо на тону, якщо вірити обіцянкам нашої влади, що він, його будівництво завершиться, і ще моя дитина буде його відвідувати, то ми дуже цим задоволені. Тому що ми тут живемо прям зовсім близько, і нам це буквально декілька хвилин, і ми вже в садочку. Це скорочує нам і час на дорогу, та й взагалі набагато це комфортніше, ніж їздити в місто. Дуже доречний, бо в нас тут немає садочка в мікрорайоні Лезнево. І дуже важко добиратися зранку, вести дітей в садочок. Я дуже задоволена, що буде поруч садочок. Поблизу. Мабуть, все життя очікували, бо садочка тут не було. Я сама в Лезнево проживаю тільки 6 років, садочка тут не було. Будівництво дошкільного навчального закладу у Лезневе планують завершити у грудні наступного року. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр. Дні відкритих дверей розпочались сьогодні у Хмельницькому обласному онкодиспансері. Про це нам повідомила заступник головного лікаря з організаційної роботи медзакладу Тетяна Закрижевська. За її словами, щодня впродовж місяця кожен бажаючий може безкоштовно отримати консультацію лікаря-мамолога. Ми проводимо місячник відкритих дверей, де лікар-мамолог буде приймати всіх жінок з направленням, і які звернулися самостійно до лікаря-мамолога, в яких є якісь проблеми, якась патологія або якісь питання з приводу новоутворень грудної залози. Стартує 17 жовтня, це напередодні перед Всеукраїнським днем, 17 жовтня до 16 листопада. З 9 до 14 години у всі будні або робочі дні. П'ятнадцять спортсменів Хмельниччини вибороли 6 золотих, 2 срібних та 2 бронзових нагороди Чемпіонату світу з джиу-джитсу в Чехії. Та в складі збірної України здобули командне золото. Участь брали старші юнаки, юніори та чоловіки – 260 спортсменів із 21 країни світу. Президент обласної федерації комбат джиу-джитсу Олександр Марчук повідомив, чемпіонами світу стали Федір Рибков, фінальний бій якого із суперником з Туркменистану ви зараз бачите. Федір ще й виконав норматив заслуженого майстра спорту України. Чемпіонами світу в своїх вагових і вікових категоріях стали й Максим Пашков, Олена Гарбарець та Андрій Тарчевський. Ці спортсмени ще й здобули звання майстрів спорту міжнародного класу. Першими на чемпіонаті світу були юніор Данило Гнатів і юнак Антон Марчук. За словами Олександра Марчука, президента обласної федерації бойового мистецтва «Комбат джиу-джитсу», виступали наші спортсмени у фул- та клос-контактах. Вперше в складі збірної України виступало наших 15 спортсменів, які представляли Хмельницьку область. Це спортсмени із Шепетівки, Хмельницького, представники спортивних клубів «Комбат», «Пересвіт», «Буревісник». Хлопці досить гарно виступили. 6 перших місць, 2 других і 2 третіх. І хотів би відмітити Федора Рибкова, це наш ветеран, який вже став дворазовим чемпіоном світу і виконав норматив заслуженого майстра спорту. Був перший поєдинок у Пашкова Максима, це він перший раз приймав участь у чемпіонаті світу. І жереб його звів з триразовим чемпіоном світу.
І він в перші схватки переміг його достроково. За словами Олександра Марчука, техніка джиу-джитсу або ж дзюдзюцу схожа з технікою бойового самбо, яким займаються всі чемпіони та призери міжнародних змагань з Хмельниччини. Це досить такі, ну, будемо говорити так, схожі види спорту. Там теж також є ударна техніка, боротьба в партері, в стійці, боліві, задушливі. В принципі, все це дуже-дуже схожі. Студенти коледжів Хмельниччини сьогодні опівдні розпочали обласні спортивні ігри. Начальник комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти та науки України Сергій Сніцер повідомляє. Це комплексні змагання, які триватимуть до кінця цього року. Їх програма включає баскетбол, волейбол, футзал, настільний теніс та шахи. Стартують спортивні ігри студентів коледжів із футболу в залі. Зональні змагання серед юнацьких команд відбудуться сьогодні на базі Хмельницького кооперативного торговельно-економічного інституту та завтра в Кам'янці-Подільському в медичному коледжі. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось!